Коли в нашої дитини почалися часті синусити, ми шукали щось м'яке і безпечне для носика. Так і знайшли сольовий розчин Sinus-Alt. Без печіння, без сліз і без стресу для дитини. Дитина абсолютно спокійно дається промивати ніс. Тепла вода, пакетик розчину і спеціальна пляшечка. І буквально за хвилину носик чистий. Допомагає при нежиті, закладеності і навіть при алергії. Чистий ніс – це спокійний сон і вільне дихання. Іноді здоров'я починається з дуже простих речей.